друзі, після прогляду цього спектакля Михайла Булгакова дуже хочеться побажати вам всім здоров'я. Перший командувач військово-морських сил адмірал Кожин і перший патріарх України Філарет захворіли. Але вони доручили мені, журналісту-правозахиснику Володимиру Бондаренку, нагородити великого артиста Олександра Данильченка, народного героя України, вже міжнародним орденом патріот України, і побажати йому здоров'я. Дай Бог, щоб Олександр Борисович самий крутий дідусь України. Малахова, ми всі хочемо, щоб він нас запросив на своє сторіччя в цьому залі. І йому здоров'я, і всім нам здоров'я. Щастя!